Червона зірка над гігант в Сузір'ї Оріона, різко потьмяніла в кінці 2019, початку 2020 року. Така подія змусила багатьох припустити, що вона ось ось вибухне. Однак астрономи за допомогою дуже великого телескопа Very Large Telescope, VLT Європейської південної обсерваторії. European Southern Observatory, SO. З'ясували, що причиною потьмяніння могла стати гігантська хмара пилу між зіркою і землею.